нас новый друг, мои хорошие. До мене батьки приїхали, але завтра я можу. Я завтра теж можу, то треба сьогодні. Що, Вік? Я сьогодні не можу. А що таке? У мене побачення. Серйозно? Так, творча людина. Ой, розійдіться, будь ласка. О, привіт! Привіт! Ви були на концерті? Ні? А відкриєш? Відкриєш. Дякую. Так давайте вже по дорозі пити. Ну, ладно. По дорозі. Нам треба не пити, а підзаправитись. Оце... Ну, я теж хочу, чого я знаю. Стоп! Дивіться, підняли свій келих, у кошу є. У вас нічого нема? Беріть. Нічого нема. Беріть. Що, поділись з ними, а ми з тобою з одного. Да? Що ви неєте? Бік чи що? Давай тепер. Ти вирішила київського захомутати, да? У нього дівчина є, взагалі. Знаємо тих дівчат, що відпускають своїх хлопців. Добрий вечір. Добрий вечір. Все, спокійно, не говоріть лише собі, будь ласка. Не говоріть до мене взагалі. Я сьогодні не у гуморі. Якщо що, типа завтра звертайтесь. Сьогодні я не буду з вами базарити. Було. Давай я вас сфоткаю. Як сумасшедший. Да? А ну ножки твої. Чуть-чуть підбери ножки. Да. Мені даже вообще не смішно. Ну, знаєш, важко прийняти свою темну сторону. Я знаю. Курва! Як то кажуть? Да, так кажуть. Ти звідки? Right up above.